За мир молились жителі міста й області під час хресної дороги вулицями Тернополя. Незважаючи на погодні умови, хресний хід був людним. За приблизними підрахунками, у ньому взяли участь до 7 тисяч осіб. Розпочалась хресна дорога від архікатедрального собору. Далі колона рушила вулицями Йосифа Сліпого, Руською, бульваром Шевченка, Грушевського. Кожна стація присвячена певному молитовному наміру. Та уся хресна дорога була об'єднана єдиним проханням – за мир і цілісність України. Ми в неділю йдемо до церкви, ми християнини. Так, і сьогодні прийшли тут посвятити. І нас спасає молитва, більше нічого не спасає нас. Треба відмітити той день. Кожен рік відмічаємо, йдемо хресною дорогою, ходою, за мир, за все. Час настав тяжкий, треба все, щоб ми були всі єдині, як той казав, то може так переборемо то все. Ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих воїнів АТО і помолитися за майбутнє нашої країни. Ти, Христе, не злякався злоби їх, Христа зробивши засобом спасіння. Ти не тремтиш, підходиш і береш, хоч знаєш кожну мить, що далі буде. Нема страху, лише любов без меж. Себе ти віддаєш у жертву людям. Учасники поклали квіти і свічки на театральному майдані до світлин загиблих у сучасній боротьбі за українську незалежність. У своїх молитвах вірні згадували і невинно засуджених, зокрема Надію Савченко. У хресній дорозі взяли участь представники влади, духовенства, родичі загиблих на Сході та героїв Небесної Сотні – паломники з Києва. Головними учасниками дійства стали волонтери та військові, зокрема бійці 150-го дивізіону. Віруючі люди ми. Ви зараз у відпустці? Ми зараз у відпустці, ну, мабуть, скоро поїдемо знову туди. А скільки вже тут? Тут ми місяць. 4 місяці були в зоні проведення антитерористичної операції. Гуртуватися і перемогти духом. Саме для цього ви, мабуть, і тут знаходимося? Для цього тут і знаходимося, так. Духовно очиститися, набратися натхнення, і щоб у нас в житті все було гаразд. Для того ми стоїмо тут на даний час, щоб вам було, у вас було все спокійно.